Волинянину, що займався контрабандою і незаконним збутом підакцизних товарів, повідомили про підозру. Детективи БЕБ встановили, лучанин організував нелегальне ввезення в Україну електронних сигарет і готових рідин до них без марок акцизного податку. Контрабандну продукцію фігурант продавав на території України. Товар надсилав покупцям поштою. Детективи БЕБ провели обшуки в помешканні фігуранта, гаражах, де зберігалася продукція, та в автівках, якими її перевозили. Вилучено понад 60 тисяч електронних сигарет і готових рідин без марок акцизного податку. Загальна вартість вилучених товарів становить понад 26 мільйонів гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні таких кримінальних правопорушень, як контрабанда підакцизних товарів, незаконне придбання з метою збуту, зберігання, транспортування незаконно виготовлених підакцизних товарів та легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом. Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду.